Я вітаю вас в музейному психосоціальному хабі «Місце сили». Я Лілія Горбель, ведуча каналу Ukrainian Art. Я малюю петриківський розпис. І сьогодні ми з вами намалюємо чарівну, незвичайну квітку. Ми виростемо і випликаємо цю квітку. На початку я хочу сказати, що людська думка – це найпотужніший промінь, який людина посилає від свого серця у безмежний простір. Для неї не існує часу, не існує меж подолання. В єдину мить людина думкою може облетіти всю землю, перенестися в будь-яку точку Всесвіту. Саме людські думки роблять її досяжною для інших людей. Саме вони є істинним оберегом і полем дій. Ними людина визначає свої життєві цілі і знаходить шляхи їх здійснення. На сьогоднішньому занятті ми виростемо з вами думку. Виростемо з вами думку про любов до себе. Отже, сьогоднішня композиція в кожного буде своя, особлива. А я вам задам тільки напрям. Перед вами чистий лист. Що на ньому? Думка. Давайте візьмемо колір для того, щоб проявити цю думку. Я візьму активний колір. Я візьму червоний колір. А до нього на допомогу для контрасту я пропоную взяти блакитний. Ось такий насичений блакитний. Він надасть відтінку нашому перехідному мазку. Якщо вам на початку складно розпочинати з чистого листа, спробуйте взяти звичайний листочок і помалювати на черниці. А потім, як це зробила я, в мене також на черниці буває народжуються дуже цікаві варіанти. А потім можна виокремити окремий найпотужніший елемент і виростити його в квітку. Отже, на звичайний синтетичний пензлик я набираю червоний колір, а на кінчик зовсім трішечки насиченого блакитного. Можете спробувати перший мазочок зробити по чернеці, щоб зрозуміти, скільки блакитного кольору брати. Бо його потрібно зовсім трішки. Якщо буде багато, ви дуже затемните квітку. Уявіть, де буде ваша квітка, в якому місці. Вона буде, може бути, як збоку, так і посередині. Прописуємо два мазки, один напроти одного. Наступні ще два. Аж поки ви не заповните квітку. Всередину можна дати трохи світла. Взявши замість блакитного на кінчик ніжно-жовту барву.
Додамо і бокове листя. Воно ніби підкреслює нашу чарквітку. Якщо якийсь мазочок вам здається незграбним, відпустіть це. Не будьте дуже самокритичні до себе. Це тільки перший етап. Наступним етапом я додам до цієї думки розгалуження. Велика думка народжує маленьке. А отже, як і по правилам Петриківського розпису, я додам в нашу роботу маленькі квітки-цибульки, діточки. Все живе на землі має діточок. Таким чином множиться і розростається. Петриківська травичка, як і думка, завжди росте. Важливо, що ми вирощуємо. І підкреслюємо. Менші квітки можна підкреслити двома мазками. Виростіть маленьких квіток стільки, скільки потребуєте. Їх може бути одна, дві, три або більше. Я взяла червоний, активний колір, але ви можете взяти для своєї квітки інші кольори. І навіть я рекомендую прослідкувати еволюцію вашої думки. І промалювати по пам'яті вже композицію цю саму тільки завтра. Прослідкуйте, чи захочеться вам взяти інші кольори, чи захочеться вам змінити розташування. Для зручності розташування композиції ви можете, якщо дуже складно, розпочинати фарбою без підмальовку на листі, можете перед роботою намалювати ледь помітно олівцем коло.
Наступний колір я візьму класичний, колір зелені, зелений. Зелений буде пасувати і до блакитних квітів, і до помаранчевих, і до бірюзових, бо він природний, але ви можете взяти до червоних квітів колір листя, наприклад, блакитний. У мене блакитний досить насичений, а тому на екрані виглядає темним. Ось так, наприклад. Або світло-зелений. Або ніжно-фіолетовий. Ось дивіться, я зараз вам показую кольори, а ви відчуйте, який пасує зараз вашому настрою, вашому відчуттю. І навіть помаранчевий. Ви можете зобразити як класичну композицію з класичним листям, так і незвичайно. І зараз вам може заважати шаблонне мислення і казати, що листя може бути тільки зеленим. Якщо так відбувається, просто закрийте очі і уявіть, який сьогодні колір вам пасує найбільше? Або ще легше, якому одягу ви сьогодні надали перевагу? Який яскравий акцент обрали? Це й буде відображенням сьогоднішнього вашого кольору. Оберіть його для листя. І далі, основним кольором я вибрала зелений, а на кінчик взяла червоний. Той, що в нас вже є в мальовці. Мені подобається досліджувати перехідний мазок, змішуючись на пензлику різні кольори, вони часом дають неочікувані переливи вже на папері. І так само іншу сторону. Досліджуючи нову палітру кольорів, ми ніби досліджуємо себе і проявляємо, що нам подобається, а що ні. От таке я, малюючи разом з вами, досліджую кольори нових фарб. Я в попередніх відео вже показувала. Це акрил для текстилю. Але хто сказав, що їм не можна малювати на папері? Насичені кольори і гарна структура фарби дозволяє цим фарбам бути універсальними. І ось дану композицію можна буде промалювати на екошопері,
якраз зараз сезон, або на футболці. Мазок за мазочком я врівноважую композицію. Тут немає правил, є тільки ваші власні відчуття комфорту. Як ми розрішуємо іграшки на ялинку, врівноважуючи ліву і праву сторони, так ми врівноважуємо і нашу мальовку. Додаючи мазочки то зліва, то справа. Якщо ви малюєте вперше петриківський розпис, можете повторювати за мною. А якщо ж ні, то я прошу довіритись вашим відчуттям. І додавати мазки там, де ви вважаєте, що він буде необхідний, зберігаючи правила рівноваги зліва, справа і керуючись відчуттям вашого комфорту. Є навколишні думки, поради, які ми приймаємо, або ні. Промалюйте у формі дрібних елементів ті, що приймаєте. Це може бути інформація про вас. Вас похвалили. До речі, якщо ви дивитесь цей майстер-клас в записі, залиште, будь ласка, коментар під цим відео. Ось в моєму випадку ці ягідки – це ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви малюєте з вами, що вам подобається. І я кожного разу з захватом читаю ваші коментарі. Це може бути інформація корисна, яку ви прочитали недавно. Подумайте про неї. Малюючи, ми кодуємо все найгарніше, що з нами сталося, кодуємо в малюнку і зберігаємо неначе в сейфі. З часом можна буде звернутися до цієї мальовки, і ви відчуєте той позитив, який ви вкладали в роботу. Наступним нам потрібно об'єднати все. Зараз ці думки, вони ніби в повітрі, а нам потрібно з'єднати все до нас. Я візьму тоненький котячий пензлик. Котячий пензлик дозволяє зробити найтонші лінії, найтонші зернятка. Розпочинаємо з приєднання великих елементів.
це в нас квітка, може здатися, що її не втримає така тоненька стеблинка. Тому додамо ще кілька допоміжних. Далі дрібніші квіти. І їм вже буде достатньо однієї стеблини. А далі дрібнішими травинками, зернятками з'єднаємо ягідки. Тепер можна додати дрібне листячко, травинки. Також додамо тоненьке оздоблення в нашу квітку. Оздоблення виконуємо контрастним кольором. До червоного контрастним буде насичений блакитний. До ніжно-блакитного також підійде блакитний. А в листочки також додамо тоненьких ліній.
Контрастні темні лінії ніби оживляють роботу. Надають їй довершеності та витонченості. Для виконання таких тоненьких ліній підійде тільки котячий пензлик. Котячий пензлик дозволить відчути народну мудрість, мудрість поколінь. Як можна малювати котячим пензликом? Він же м'який. Він м'який, але піддається найлегшим рухом нашої руки. Я зараз працюю довгим котячим пензликом. А тепер давайте зафіксуємо і поставимо крапку в нашій роботі. Таку роботу можна малювати для себе і відчути. Я рекомендую навіть промалювати ось такі невеличкі мальовки, змінюючи колір, прислухаючись до себе, або вам не захочеться змінити колір, але вам не вдасться промалювати цю композицію ще раз. Один в один. Я рекомендую помалювати кожного дня і дослідити, як будете змінюватися ви. Кожного разу вкладайте в мальовку частинку думки. Оберіть для 7 мальовок одну тему, наприклад, любов до себе. Промальовуйте кожного дня, зростаючи і плекаючи це відчуття. Обов'язково підпишіть вашу роботу. Якщо немає місця, можна прописати тільки ініціали. І обов'язково поставте дату. Для відслідковування вашого прогресу.
А тепер проговоріть, поділіться по колу вашими відчуттями, що ви придбали на цьому занятті для себе. Які ваші відчуття зараз? Чи відслідковується прогрес? Чи такі ж, як на початку заняття? Що принесла ця квітка? Можливо, радість, щастя, усвідомлення чогось нового. Для онлайн-учасників за бажанням пропишіть в коментарях. Дякую вам за заняття. Бажаю щасливих вихідних і до нових зустрічей!